Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Це вас хвилює». І сьогодні ми з вами хвилюємось про державну підтримку сімей. Разом з заступником директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміле Сірбульовою. Таміла Володимирівна, доброго дня. Доброго дня. Рада вітати вас у нашій студії. Спасибі, що ви завітали. Адже сьогодні ми хвилюємось про державну підтримку сімей. Я нагадую, друзі, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47-63-37. Чекаємо на ваші дзвінки. А зараз починаємо з Тамілою Володимирівною хвилюватись. Таміла Володимирівна, будь ласка, які є види державної підтримки сімей? Ну, дуже багато держава робить для того, щоб підтримати наші сім'ї. Такі види допомоги, як державна соціальна допомога сім'ям з дітьми, до яких, ви знаєте, відноситься, це і допомога при народженні, допомога одиноким матерям, допомога опікунам та піклувальникам. Також є такий вид допомоги, як державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, державна соціальна допомога інвалідам і інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам і інвалідам з дитинства. Також дуже багато державних допомог, таких як допомога особам, які доглядають за психічно хворими людьми, допомога прийомним сім'ям і будинкам сімейного типу, до якого відноситься як виплата допомог дітям, які влаштовані до будинків та прийомних сімей, так і грошове забезпечення батькам-вихователям. Також це такі вид допомоги, як допомога особам, які не мають права на пенсію та інвалідам, тобто є громадяни, які не мають необхідного стажу роботи для призначення пенсії, то вони можуть звертатись до органів соціального захисту для призначення цього виду допомоги. Це дуже важливий момент, адже коли ми спілкуємося з працівниками пенсійного фонду, і вони говорять, що якщо немає необхідного стажу, то пенсія взагалі не буде призначена. Друзі, але ви можете звернутись до органів соціального захисту, і там вашу справу розглянуть, і вам буде призначена допомога або пенсія? Ні, це тільки допомога. Да, вона таки зветься, це допомога особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. Тобто, якщо особа має визнана інвалідом і теж не має необхідного стажу для призначення пенсії по інвалідності, то вона теж може звертатись до органів соціального захисту населення, але ці громадяни повинні бути визначені як малозабезпечені. І ще до тих допомог, які держава надає сім'ям, це наші субсидії, а також пільги. Є категорія громадян, які мають відповідно до того чи іншого закону право на пільги. Субсидії, пільги, також декілька видів у нас компенсаційних виплат. Компенсаційних виплат – це теж відноситься до державної підтримки. Так, це виплати на догляд за хворими, також особами, які досягли 80 років, і особами, які є інвалідами. Тому Таміла Володимирівна, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, є вже перше запитання. Доброго дня, алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Будь добре, я хотів по поводу соціальної защити, а я по поводу субсидій. Сейчас же там на летний період пересчитывают, должны пересчитать. Но я вот звонил в СОБЕС, там у меня родители в одном районе живут, я в другом. И там они сказали, пока какой-то там программы из Киева нет. Платите пока, если за апрель была субсидия, как по апрелю. Но она будет все равно там отличаться, потом, если что, будут перерасчеты. Я вот хотел попросить, не знаю, как-то ускорить это появление этой программы, чтобы получить на весь летний период уже какая она там действительно будет, эта субсидия. Спасибо вам за звонок, Тамила Владимировна. В данном случае действительно программа, то есть, чтобы вы понимали, когда идет перерасчет просто по повышению тарифов, здесь не нужна никакая программа, новый тариф вводится в базу и делается массовый перерасчет.
Но когда делается перерасчет, и вы все знаете, что принято постановление 300-е, которое вносит очень много изменений в эту программу, поэтому сами органы соцзащиты без того программного продукта, который должен предоставить информационно-аналитический отдел Министерства социальной политики, сам делать эти перерасчеты не может. То есть мы должны дождаться этой версии и пересчитать полностью все субсидийные документы, которые есть на сегодняшний день действующие, на неотопительный период с 1 мая. На сегодняшний день, к сожалению, такой программы еще нет. То есть туда вносятся очень много изменений, поэтому на сегодняшний день мы еще не пересчитали субсидии уже на летний период. Поэтому я рекомендую. Дело в том, что с 1 мая уже уходит такой, ну, я скажу, объемный, как продукт оплаты, тот, что входит в состав субсидий, как отопление. И у многих будет, ну не у многих, но у какого-то количества семей размер субсидии будет или нулевой, или очень маленький. Поэтому рекомендую в мае месяце платить просто по счетчикам, у кого счетчики, по тарифам, а уже по июню, когда будет перерасчет, сделать просто перерасчет. То есть, Тамила Владимировна, вы полагаете, что к июню уже эта версия должна появиться, вы должны ее Да, получить, да, да? да. Друзі, ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 63 37. Сьогодні ми хвилюємось про державну підтримку сімей. Разом з заступником директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Тамілою Сірбульовою. Таміла Володимирівна, ми зараз з'ясовували, які є види державної підтримки. А скільки взагалі сімей в Миколаївській області, які саме можуть розраховувати на державну підтримку? Ну, на державну підтримку може розраховувати будь-яка сім'я. Ну, якщо брати по нашим базам даних, які супроводжують органи соціального захисту населення, то до єдиного державного реєстру пільговиків вже внесено інформацію про 321 тисячу пільговиків. Також житловою субсидією охоплено, якщо це житлові субсидії, на житлово-комунальні послуги, більше 177 тисяч сімей. Якщо це субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу, то на 1 травня вже призначено субсидію майже 19 тисячам сімей. І якщо ми дивимося на нашу базу, яка об'єднує всі види державних допомог, то до державної допомоги в області отримують більше 87 тисяч сімей. І якщо ми знаємо, що останній перепис населення був у 2000 році, і відповідно до цього перепису у нас в області 475 873 тисячі сімей, то можна казати, що практично кожна сім'я має якийсь вид допомоги від держави нашої області. Був щойно дзвінок від глядача, і ми торкнулись змін в законодавстві. Будь ласка, Таміла Володимирівна, які взагалі зміни останнім часом відбулись в законодавстві щодо вашої служби? Ну, взагалі, той вид допомоги, на якому ми зупинялись, це допомога особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. У лютому місяці 2017 року внесено законом України про внесення змін до законів України щодо надання допомоги дітям померлого годувальника, внесено зміни до державної допомоги, до соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію та інвалідам. І додано ще один вид допомоги – це допомога дітям померлого годувальника, у якого на момент смерті немає необхідного стажу для призначення пенсії по втраті годувальника. До цього часу ми призначали допомогу як одинокої матері, вдівцю, вдові. На сьогоднішній день вже є програмний продукт і призначається допомога дітям померлого годувальника. Допомога ця на цю
Допомогу мають право всі, хто не має права на пенсію. Призначається вона з слідуючого дня за днем смерті, якщо особа звернулася протягом 12 місяців з моменту смерті. І призначається вона дитині до 18 років. Виплачується цей розмір допомоги, якщо це одна дитина, 100% прожиткового мінімуму для непрацездатних. Виплачується щомісяця, так? Так, да. 100% прожиткового мінімуму непрацездатної особи. Якщо це дві дитини, на двох дітей 120%, і на трьох і більше дітей 150% прожиткового мінімуму для особи, яка непрацездатної особи. Дуже багато питань було, якщо була призначена допомога одинокій матері, чи буде вона припинена, якщо особа звернеться за цим видом допомоги? Вона не буде припинена. Не буде. Тобто ці дві допомоги. Той один вид допомоги, а ще з'являється ще інший, другий вид, який вони будуть обов'язково разом сплачуватись. Разом сплачуватися. Томіла Вадимівна, будь ласка, наразі урядом анонсується готівкова виплата зекономлених сум субсидій. Які категорії населення можуть розраховувати на неї? Вперше за весь час дії програми житлової субсидії, а це з 95-го року, запроваджена монетизація сум коштів, які були зекономлені в опалювальний період під час користування субсидією. Розраховувати на виплату можуть громадяни, які користуються для опалення або природним газом, або електричною енергією. Тобто, якщо особа економно споживала, їй перераховувалось на її особовий рахунок надавачам підприємств сума субсидії, і людина зекономила, сума субсидії залишилась. Тепер буде прийнято порядок, і будуть ці суми субсидій зекономлених повертатись людям в грошовій формі. У нас є дзвінок. Алло. Алло, говорите. Добрый день. Здрасте. Я инвалид первой группы. Мне сказали, что положена путевка там 3 года. Конечно, пошел в соцобес уже в декабре месяце, да, положено было. Но это ждите, это есть какой-то смысл ждать. Потому что компенсация там получается очень маленькая. Ну, если вы обращались, есть у вас врачебная выписка, какие санатории вам рекомендованы, вы написали заявление в соцзащиту. Да, да, да. Да, то есть теперь должно быть поступление этих путевок, и когда оно будет, тогда как бы вы... Ну, это сроки не ограничены могут быть, да? Ну, в течение года. В течение года должны вам сообщить, или есть путевки, или нет путевок. Но в основном эти, ну, как бы ваша потребность, она используется. Спасибо. То есть в течение года обязательно должны подойти путевки, и нашего телезрителя его обязательно оповестят. Друзі, працюємо, хвилюємось далі. Хвилюємось ми про державну підтримку, про державну підтримку сімей. І щойно ми говорили про те, що урядом анонсується готівкова виплата зекономлених сум субсидій. Таміла Вадимівна, а який порядок отримання зекономлених коштів? Але перш ніж ми будемо відповідати, можливо, послухаємо ще дзвінок. Алло? Я вот хочу спросить такой вопрос. Вот мне на апрель месяц дали субсидии. И дали субсидии на газ 1400, ну, там с небольшой суммой, 1400. А Горгаз половина, даже, по-моему, до 1000 гривен украл эти деньги. Как это можно? Ну, в данном случае говорить о краже, я думаю, преждевременно. Вы ходили, сделали перерасчет? Да, я позвонила, я говорю, сколько у меня там лишних или что? Они мне совсем, я говорю, как это так? Мне дали на апрель месяц 1400 гривен а я даже не 200 с лишним израсходовал, я 170, у меня даже там было по газу остаток был. А они у меня украли.
Нет, подождите. Ну вот, допустим, следующий вопрос, который был задан по тому, как это будет все происходить. Да. Есть порядок? Определенный, да, порядок. То есть в данном случае все, что у вас осталось на счету неиспользованное, оно должно войти в список до 1 июня. Предприятия, которые предоставляют услуги, это газовое и электропредприятия, должны дать соцзащите список, поименный список каждого человека, у которого остались остатки на счету. По этому списку соцзащита будет работать с вами, с каждым из этого списка, в плане того, что вы должны написать заявление на то, чтобы получить вот эту денежную компенсацию за то, что вы использовали экономно субсидию. И до 1 июля мы должны каждого обзвонить, прийти, сообщить, что у него действительно он есть в списке сэкономленных. И до 1 сентября вы должны написать заявление для того, чтобы получить эту компенсацию. Поэтому пока не нужно, как бы, говорить, что у вас ее украли. Может быть, вы будете в этих списках. Подождите до 1 июня, когда мы получим эти списки, и вы сможете узнать. Я просто позвонила, я спросила, например, сколько у меня там лишних денег. Они мне сказали, что всего там, в общем, на 1000 гривен они меня обманули. Я стала говорить, они, говорят, ничего не знают. Ну, вы звоните в абонентский отдел, а занимаются этими расчетами и остатками совсем другие службы. Нет, я звоню вот 3 семерки 104 туда. Ну, давайте вы после передачи оставьте свои контактные телефоны, чтобы мы не занимали время. Угу. И мы с вами созвонимся. Да. А ми продовжуємо, друзі, хвилюватись і про державну підтримку сімей. І Таміла Володимирівна, будь ласка, чи відбулись зміни щодо обрахунку сукупного доходу родини під час отримання субсидії? Так, теж внесено зміни. Ми знаємо, що є два види субсидій. Це субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу. По даному виду субсидій змін не відбулося. Береться сукупний дохід за попередній календарний рік, але ще раз нагадую, що необхідно кожного року приходити і писати заяву, надавати заяву на отримання цього виду субсидії. Що стосується субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, то тут порядок змінено. На тепер вже, коли особа звертається, беруться доходи за попередні 4 квартали. Тобто не береться дохід, як раніше, за попередній календарний рік, а беруться доходи за попередні 4 квартали. Тобто якщо особа звернулася в травні місяці, то доходи візьмуться по березень включно. Тобто є такі зміни при обрахунку субсидій на житлово-комунальні послуги. А ті, хто отримують субсидію на тверде паливо та скраплений газ, вони щороку повинні підтверджувати, що вони, що їм потрібна субсидія, так? Так, вони кожного року повинні надавати заяву для того, щоб отримати цей вид субсидії. І ще хочу сказати, що відповідно до змін, також змінено період опалювального, період опалювальний. Тобто, якщо раніше він був з 1 жовтня по 30 квітня, то тепер у нас опалювальний період починається 15 жовтня по 16 квітня. По 16 квітня. Тобто не будемо сподіватися, що не замерзнемо. Таміла Вадимівна, будь ласка, чи відбулись зміни щодо доходів, які не враховуються до сукупного доходу сім'ї? Так, ще внесено один вид допомоги, який не враховується при призначенні субсидій. Цей перелік доповнений ще допомогою на дітей, які перебувають під опікою та піклуванням. Ну, ви знаєте, що це і грошове забезпечення, і допомога дітям з будинків сімейного типу не береться в дохід. Також не беруться грошове забезпечення учасників АТО, не беруться виплати, разова виплата при народженні дитини. Також не враховуються аліменти
і дохід від депозитів. Аліменти теж не враховуються. А чи існують випадки, коли субсидію може бути припинено? Так, є такі випадки, якщо особа навмисно надає, свідомо надає недостовірні дані, які вплинули або на право, або взагалі на розмір самої субсидії. Ну, якщо сім'я буде переїжджати в інше місце проживання, теж субсидія може бути припинена. Також, якщо уповноважений власник житла написав заяву на припинення. І якщо громадянам призначена субсидія, але вони не сплачують свою частку субсидії, частку платежу, то організації, які надають послуги, надають інформацію органам соціального захисту населення, що така особа, як їй призначена субсидія, не сплачує протягом там місяця-двох обов'язкову плату, за поданням підприємств теж субсидія може бути припинена. Таміла Владимирівна, ми якось з вами вже розглядали питання, що коли родина, наприклад, знімає квартиру, житло, вона має право на субсидію. Наприклад, родина мешкає в одному місці, а потім їй треба переїхати до іншого місця, до іншої квартири. В неї теж зберігається право на субсидію? Ну, в даному випадку, якщо вона орендує житло і там є власник житла, то для того, щоб отримати субсидію, необхідно договір з власником житла на те, що дійсно вони тут проживають і він згоден на отримання субсидії. Тому що власник повинен підтвердити. Підтвердити. Тобто повинен бути договір, складений договір. Також, якщо власники житла один склад сім'ї, а мешкають інший склад сім'ї. Тобто в даному випадку людина має право, якщо вона придбала квартиру в іншому місті, то вона має право взагалі звертатись за субсидією за новим місцем. Має право. Так, але звернутися до того органу соцзахисту, де була призначена субсидія, для того, щоб її припинити. У нас є дзвінок, алло? Алло? Добрий день. Здравствуйте. Я працюючий пенсіонер. У минулому році я подавав заяву на субсидії, порахували, сказали по нулям. Ну, в цьому році ціни помінялися, мені знову подавати заяву? Знову ставити питання це? Якщо вам відмовили, то так, ви повинні. Якщо була відмова, ви отримали повідомлення, так? Ні, усно мені сказали. Вам сказали, я прийшов що... туди в пенсійний захист, тоді сказали усно, я навіть не знаю причини, сказали вам по нулям. Ні, якщо все. Субсидія призначена в розмірі нуль, то вам не потрібно, нема необхідності звертатись повторно. Вас будуть перераховувати, коли буде автоматичний перерахунок, і якщо буде розмір субсидії інший, вас про це повинні повідомити. Якщо вам відмовили в призначенні субсидії, то вам необхідно звернутися. Ну, мені не відмовили, просто сказали, що по нулям, а я так і не знаю причини. Так мені відповіли. Ну, я вам рекомендую звернутися до органу соціального захисту і з'ясувати причину. Уточніть. Дякую, зрозумів. Ну, і слава Богу, що зрозуміли. Ми продовжимо хвилюватися, адже у нас є ще пару хвилин. Таміла Владимирівна, будь ласка, як визначити, коли термін, на який призначена субсидія, закінчився для звернення за продовженням? Ну, це, якщо я вже казала, субсидія на придбання твердого палива та скрапного газу, кожного року необхідно звертатись. Ну, до інших випадків немає. Так. Щороку треба. А якщо субсидія була призначена, от зверталась тільки що, то в даному випадку, якщо субсидія призначена в розмірі нуль, то вона призначена. І вона не буде все закінчена, вона буде значення. Продовжувати, перераховуватись автоматично, і буде розмір, чи знов буде той же нуль. Але є на сьогоднішній день залишилось, якщо це пільгова категорія, вона може мати право на отримання пільги або отримання субсидії. Якщо раніше, до 15-го року, можливо було отримати субсидію з урахуванням пільги, то на сьогоднішній день особа повинна вибрати – це субсидія або пільга. І дуже багато громадян, які
обраховують, де більш вигідно, і переходять з субсидії на пільгу, з пільги на субсидію. Оці переходи необхідно підтверджувати заявами. А ось, наприклад, є пільги, є субсидія, а потім порахували і вирішили, що пільга, вона вигідніша, ніж субсидія. Перейшли на пільгу, потім порахували, ні, субсидія все ж таки вигідніша. Знову повернулися на субсидію. І так декілька разів. Декілька разів. Нічого? Ні, нічого. Органи соціального захисту будуть приймати заяви і будуть їх відпрацьовувати. В даному випадку дуже багато громадян роблять такі розрахунки, і де їм вигідніше, там вони й отримують. Я вважаю, що коли опалювальний період, це вигідніше, це субсидія, якщо розмір пільги невеликий. Якщо це не опалювальний період, то вигідніша пільга. Пільга. Тож треба добре рахувати, щоб вирішити, що ж вигідніше. Ну що ж, Таміла Володимирівна, спасибі вам, що хвилювались разом з нами. Глядачі, спасибі і вам, що ви хвилювались разом з нами. Ми сьогодні хвилювались про державну підтримку сімей. Разом з заступником директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Тамілою Сірбульовою. Ну, друзі, а зараз не хвилюйтеся, адже часу вже немає. На все добре.